Украинских пограничников обеспечат современными видами вооружения и техники. Об этом сегодня заявил глава ведомства Петр Цигикл. Пограничную службу хотят вывести на новый технический и финансовый уровень. Пограничникам уже повысили зарплату. Сейчас она почти не отличается от окладов военных. Є потреба в розширенні додатковому нарощуванню зусиль, це підвищення щільності, набор додаткових підрозділів, вихід їх на кордон, а також розвиток мобільних підрозділів і розвиток бойових підрозділів за прикордонних комендатур швидкого реагування. Тобто на це, на зброєння, на їх комплектування необхідно трошки грошей.